На годиннику 13 година 17 хвилин, а на залізничному вокзалі міста Хмельницького прибув потяг «Маріуполь-Львів». Сьогодні ним до Хмельницького приїхали діти з Волноваського району Донецької області. Спочатку колективне фото на пам'ять і далі за маршрутом до гімназії номер 1. Гостей з Донецька школярів першої гімназії зустріли танцювально-пісенним флешмобом. В рамках підписаного меморандуму між обласною адміністрацією, обласною радою і Волноваською є такий гарний досвід, коли дітки приїжджають, найкращі дітки, тому що всі вони приймають участь у конкурсі «Схід та Захід разом», щоб потрапити до нас на Великодні свята. І ми привозимо сюди діток, з великим задоволенням розміщаємо їх в різних громадах. Цього року це Новоушицька і Доневецька громада. Долучився також Кам'янець-Подільський. Співорганізаторка проєкту «Схід і Захід разом» Аліна Скоморохова каже, більшість дітей не виїжджали за межі Донеччини. Діти приїжджають із зони ООС. Діти живуть там в певних умовах. Діти навчаються там в певних умовах. А тут для них, це, знаєте, маленька віддушинка. 90% дітей, які приїжджають на Хмельниччину, це діти, які взагалі ніколи не були за межами Волноваського району Донецької області. Тому, звичайно, ми будемо намагатися, щоб в кожній родині вони отримали любов, вони отримали шматочок отих національних традицій, наших емоцій. І, ви знаєте, це зараз дуже актуально, тому що ми єднаємось. Вчителька Олена Олетич каже, діти цієї поїздки чекали. Діти, звісно, чекали. Діти готувалися, власноруч виготовляли подарунки в сім'ї. І в сім'ї. Я привезла їм для кухні рукавичку та полотенце і шоколадку для дітей. Ми зробили чашечку з надписями там і також зробили блокнотик. І я зробила поробку «Великодній кошик» своїми руками. Дітки дуже молодці, дуже гарно станцювали, дуже добрі в них були кричалки, дуже сподобалось, молодці. А ще у програмі гостей – вивчення великодніх традицій у родинах подолян. Дітки в родинах, дітки вивчають, як пекти Пасху, як робити писанки. В них в програмі майстер-класи, в них в програмі різні спільні розваги з однолітками. Тобто дуже-дуже цікава програма. А також, звичайно, екскурсії в місто Кам'янець-Подільський та Надністер. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.